Не займайте чергу. Відтепер зареєструватись на подачу документів для отримання закордонного паспорта у ЦНАПах можна лише онлайн. У Львові скасували подачу офіційних паперів у живій черзі. Учасники російсько-української війни та люди з інвалідністю мають пріоритети. Їх будуть обслуговувати позачергово. Для отримання ID-картки громадянина України правила залишились незмінними. Нагадаю, коштує закордонний паспорт 557 гривень. А от за терміновий потрібно віддати 810. Окрім того, ще варто врахувати послуги банку. По факту люди отримали можливість більше місць, щоб записатися через електронну систему. І ми відкриваємо її раз на тиждень по понеділках. Повністю на цілий тиждень наперед можна буде вибрати собі день, час, коли можна буде замовити паспорт. І також кількість місць фактично зростає втричі.